Майже 100% миколаївських протоколів опрацювала Центральна виборча комісія. Миколаївський боксер претендує на титул чемпіона світу. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Станом на 7 годину ранку Центральна виборча комісія опрацювала 99,67% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу». В п'ятірку лідерів по Миколаївській області увійшли «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», партія «Європейська солідарність», «Батьківщина» та радикальна партія Олега Ляшка. За одномандатними виборчими округами у 127-му виборчому окрузі найбільше голосів набрав Олександр Пасічний, у 128-му – Олександр Гайду. У 129-му окрузі – Ігор Копитін, у 130-му переміг Ігор Негулевський, у 131-му лідирує Артем Чорноморов та у 132-му – Максим Дирдін. Усі вони – представники партії «Слуга народу». У Миколаєві організували дискусію-тренінг «Європейські проєкти для громадських організацій». Понад 40 учасників дискусії «Європейські проєкти для громадських організацій» презентували проєктні ініціативи та ділилися ідеями для грантових заявок. Цікавий екологічний проєкт, проєкти, пов'язані з інвестиціями, з інфраструктурні проєкти. Що кидається у вічі, то це доволі велика масштабність проєктів, тобто дуже добре, що місцеві громадські організації миколаївські беруться за такі масштабні проєкти, намагаються залучити якомога більше коштів від європейських грантів. Експерти розповіли учасникам дискусії, що варто робити, щоб отримати грантову підтримку від Євросоюзу. У тому випадку, коли автори проєктної заявки зможуть обґрунтувати можливість реалізації цього проєкту, доцільність, а також сталість цього проєкту, тобто чим проєкт буде корисним після завершення терміну фінансування, у тому випадку громадські організації дійсно підвищують свої шанси на те, щоб отримати грантове фінансування. Учасникам заходу, які не мають досвіду співпраці з проєктами Євросоюзу, під час тренінгу експерти пояснили, які помилки заважають отримати грант. Інформації щодо того, яким чином можна співпрацювати з донорськими структурами, залучати грантове фінансування, в тому числі від Європейського Союзу, її достатньо багато, але треба розуміти, знати, де це шукати, і розпочати можна просто з пошуку в стандартних пошукових системах в інтернеті. Існує дуже багато ресурсів Європейського Союзу, програм Європейського Союзу. До речі, вони вже доступні українською мовою. Інформаційні заходи щодо того, як отримати європейські дотації на соціальні проєкти, триватимуть у Миколаєві й Первомайську до 26 липня. Різним громадським організаціям дуже потрібно вивчити досвід європейських громад, бо в нас ще нема синергії співпраці, і мені здається, і місцева влада не допрацьовує в роботі з місцевими журналістами. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропатник. Новини UA Миколаїв. Вихованець боксерського клубу «Миколаїв» претендує на титул чемпіона світу у середній вазі. Бій Сергій Дерев'янченко-Сауль Альварес може відбутися у 2019 році. Українець Сергій Дерев'янченко може зустрітися на ринзі з діючим чемпіоном світу у середній вазі за версіями IBF, WBA та WBC 29-річним мексиканцем Саулем Альваресом. Про це повідомляє американський спортивний телеканал ESPN та радник 33-річного українського боксера Кіт Коннолі. Раніше Сауль Альварес публічно заявляв про небажання битися з українцем. Після цього IBF повідомила мексиканця, що у разі відмови від проведення обов'язкового захисту титулу, його пояс стане вакантним. Його розіграють Сергій Дерев'янченко та боксер з Казахстану Геннадій Головкін. Зараз команди Дерев'янченка та Альвареса розпочали перемовини. Приблизні строки проведення бою – жовтень-листопад 2019 року. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться по обіді о 13:30. Гарного вам дня!